У Миколаєві продовжує свій виставочний цикл проект «Берегині України». У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького представила свої роботи художниця Катерина Баранюк з міста Первомайськ Миколаївської області. На жаль, сама майстриня приїхати на відкриття не змогла, тому привітала гостей онлайн. Вітаю! Дякую, що ви прийшли підтримати мене, привітати з відкриттям моєї персональної виставки. Адже кожна виставка для художника дуже важлива та особлива подія. Сьогодні я представляю свої роботи в великому проєкті «Жінок берегині Миколаївщини». Я берегиня буття. Все, що для мене важливо в житті, матеріальне і духовне, відображено в моїх картинах. То моя історія. Ви буквально можете доторкнутися до мого мистецтва і вдивитися в нього. А також зможете відчути своїм серцем про те, що я хотіла сказати глядачу. За проєктом «Берегиня України» це вже 12-та виставка, і проходить вона під гаслом «Берегиня буття». До своєї персональної виставки авторка підготувала 15 картин. Це роботи з кольорової графіки та сучасного мистецтва витинанки. Талановита, молода художниця, надзвичайна мама, прекрасна волонтерка, самовіддана, щира, смілива. Усе це є уособлення, мабуть, не тільки Катерини Баранюк, а усіх жінок Миколаївщини, усієї України. Адже кожна жінка сьогодні під час війни, під час повномасштабного вторгнення є берегинею не тільки своєї родини, оселі, а ще й всієї України. З початком повномасштабного вторгнення Катерина Баранюк виставляє свої картини на благодійних розпродажах, аби зібрати кошти для Збройних сил України. А у 2023 році засновує благодійний фонд «Янголи нескорених», де організовує акції та ярмарки для підтримки наших захисників. Таким чином у Катерини виникла ціла команда волонтерів, які допомагають наблизити нашу перемогу. За 20 років у творчому здобутку цієї художниці було понад 1000 живописних графічних картин. Але під час війни майже усі свої картини вона розпродала на благодійних аукціонах на підтримку ЗСУ. Проект «Берегині України» розпочався у вересні 2022 року. Його авторкою є директорка бібліотеки імені Кропивницького Інга Хоржевська. У цьому проєкті талановиті майстри та майстрині виставляють свої роботи, аби миколаївці та гості міста мали змогу насолодитися творчістю талановитих людей Миколаївщини. В цьому проєкті ми надаємо майданчик для того, щоб талановиті жінки показували свою творчість, ділилися нею і надихали інших. Це, безумовно, спосіб для того, щоб підштовхнути когось до того, щоб зробити цей сміливий крок до творчості. І я сподіваюся, що у нас це виходить. На виставці відвідувачам було запропоновано надати назву одній з останньо зроблених картин у стилі витинанки. За ескізом мала вийти картина, пов'язана з різдвяними святами і символами. Але потім з'явився птах, який уособлює душу. Значення птаха майстриня зрозуміла вже згодом, коли прочитала варіанти назви від відвідувачів виставки. Назва, яку обрала майстриня для своєї картини «Пішли, щоб народитись», що уособлює собою душу загиблого воїна, що б'ється в небесах, але проростає золотим поколінням. Відвідати виставку можна у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького до 16 лютого.